всягоди, і даєш благодать покірним, обдаруй нас чеснотою справжньої покори, приклад якої нам дав Твій Син єдинородний, щоб ми не ображали Тебе гординою, але піддані Тобі отримали Твої благодаті через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, котрий з Тобою живе і святує в єдності Святого Духа, Бог на віки. Бог не
Син Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду сприймають несправедливістю, тому що те, що можна віддати до Бога, їм ясно. Бо Бог їм об'явив і витримав його, після створення світу розумовлення та створення, стає видимо. Його вічна сила і Божество далі не має управління, бо пізнавши Бога, не як Бога прославляється або вдячності, але особливості в своїх намагуваннях. І притинилося їх на розумне серце, заявляючи, що вони люди стали дурними і поміняли ставлення вселенного Бога. За подобу, що зображує дивну людину, птахів, червоногих і гадів. Тому і передав їх Бог за похотями їхнього серця на нечистоту, щоб вони самі спорудили власні тіла між собою, вони замінили Божу правду на неправду і честь, віддавали і служили своїм радше, щоб повчали їх потрібувати на повітрі. Амінь. Слава Богу! Потім повернулася до свого. Це Ісус.